Вітаю вас. На календарі понеділок, 21 листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, якими розпочався цей тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Україна відзначає третю річницю Євромайдану. Житомир попрощався з героєм воїном АТО. Свято-Михайлівський кафедральний собор відсвяткував 160-ту річницю з дня заснування. У Житомирі з'явилась нова королева студентства. Про це та інше далі більш детально. 19 листопада житомиряни попрощались з героєм АТО Сергієм Ходоровським. Поховали загиблого на Алеї Героїв на Смолянському військовому кладовищі. Про те, як Житомир прощався зі своїм героєм – сюжет Ніни Корецької. У ніч на 17 листопада у Авдіївці загинув 36-річний Сергій Ходоровський. Служив як командир відділення у 72-й гвардійській окремій механізованій бригаді. Аби попрощатись та висловити слова поваги, прийшли рідні, друзі та побратими героя. Молодих хлопців, які не обстріляні були, він їх ховав, не пускав, коли їм на тяжкі бої були. Сам в цей час відстрілювався. Загинув під час сильного мінометного обстрілу, під час бою. От міна розірвалась, рядом осколки посіпли. Загинув як герой в промзоні. 19 листопада на Майдані Корольова відбулось прощання з героєм, а в Житомирській міській раді оголосили дні жалоби. Я вам дуже вдячна за ваші квіти, за вашу пам'ять і за те, що ви тут. Дякую вам від цього материнського серця. Дякую ще раз. Дякуємо вашому сину. Слава Україні! Героям слава! Прийшов Сергій Леонідович до армії у 1998 році, воював в Іраці. У 2014 році виходив з Іловайська. У померлого захисника вітчизни лишилась мама, дружина та трирічний син. Він завжди всім приходив на допомогу і ніколи не кидав своєї справи. Якщо потрібно було йти до кінця, він завжди йшов до кінця. Я йому дуже вдячна за те, що він прожив життя. Тільки дуже шкода, що так рано воно обірвалося. Дякую тобі, коханий, що ти в мене був. Поховали воїна на Алеї Героїв на Смолянському військовому кладовищі. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1. Сьогодні в Україні відзначається День гідності та свободи. Головне дійство розпочалося у 18-й годині на Майдані Корольова. Віче та інсталяція подій революції відбувалась у форматі Євромайдану 2013 року. Розпочалося все спільного виконання гімну України, виступів учасників Євромайдану Житомира, хвилиною мовчання та покладанням лампадок до дошки Героям Небесної Сотні. Детальніше про це дійство дивіться у завтрашніх випусках, а про відкриття фотовиставки та спогади майданівців наш репортаж. Три роки тому, 21 листопада, розпочався найбільш масовий протестний виступ українців на Майдані столиці. Так званий Євромайдан зібрав навколо ідеї євроінтеграції мільйони українців. В День гідності та свободи активні учасники тих подій на своїх акаунтах у мережі оприлюднили фото подій трирічної давнини. Цього року влада вирішила дослухатися до активістів та організувати не просто покладання квітів до дошки із фото загиблими Небесної Сотні, а організувати певне дійство, яке показує події революції. Крім того, протягом дня у Домі української культури відбулась презентація виставки зі збірки Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності. Та нашого заходу була просвітницька – донести, перш за все, до молодих людей чіткі, зрозумілі, задокументовані події, які були того часу. Щоб вони, коли… Просто ми живемо зараз в історичних подіях, колись вони будуть в підручниках вивчатися, і їхні діти будуть питати: «Тату, мамо, а що було?» І вони мають знати, що говорити. Було представлено речі, які безпосередньо перебували на Майдані під час тих подій. Щити, каски та інші речі, які були предметами захисту українців. Всі ці експонати надав музей Майдану. Слова спогадів про Революцію Гідності висловив і настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору – отець Богдан. Виступив гурт із піснями, які виконувались на Майдані. Всі ці люди безпосередньо перебували у вирі тих подій. Мені то особливо і тяжко, і болісно говорити, тому що мій син брав участь безпосередньо на інститутській і був серед тих хлопців, які штурмували там і йшли під кулі, он з такими он щитами дерев'яними. Ну, в нього трохи не такий був щит, але теж багато людей загинуло. О, це така, ну,
Це дуже тяжкий такий біль. Також у Житомирській міській раді відкрилась фотовиставка «Три революції», в якій показали фото революції на граніті 1991 року, помаранчевої та революції гідності. А вже сьогодні о 18-й годині на Майдані Корольова зібрались учасники останньої революції, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Ніна Корецька, Сергій Лепко, телеканал СК1. З часу Євромайдану минуло вже 3 роки. Проте судові справи активістів тривають і досі. Судді до цього часу не винесли свої вироки, а учасники процесу отримують погрози. Про що йде мова, розповість Костянтин Касьян. Вже більше 2 років минуло, як в Україні відбулася революція гідності. Відголоски її лунають і досі. Ще влітку в Бердичеві відбувся суд над 2 журналістами, яких звинувачують у інформаційній пропаганді та сприянні сепаратизму. Як мені цим людям об'яснити, що, ребята, ви що, я не сепаратист, зайдіть в інтернет, там є сотні відео, там, де я призиваю за єдину Україну, там, де я говорю, ребята, давайте все-таки будемо шукати мирне рішення конфліктів. Це журналіст, якого звинувачують у сприянні діяльності терористичних організацій ДНР та ЛНР. Справа в тому, що ці люди проводили онлайн-трансляцію подій в Україні для сайтів сепаратистів та терористів. На суді ці чоловіки спростовують звинувачення, але свідки у справі, також журналісти, говорять про погрози від невідомих засвідчення проти підсудних. Про одного з них мені дійсно було відомо, якби скріни погроз у мене збереглися в соціальних мережах ВКонтакті. Ну, власне, я їх надав правоохоронним органам. Це свідок по цій справі, який в часи революції гідності був активістом та зазнав погроз в соцмережах ще до розгляду цієї справи. А от інший журналіст Денис Заремський зазнав погроз саме після того, як написав в СБУ заяву про те, що на нього тиснуть та йому погрожують. Цю заяву залучили до справи, яку зробили закритою. Хоча такі перестороги не врятували чоловіка від погроз. На сьогоднішній день у мене на сторіночці в ВКонтакті соціальній мережі, мабуть, сотні коментарів образливого характеру і погрози. Погрози мені, членам моєї родини. Більше того, були телефонні дзвінки із погрозами. В одному з них мене попереджували, що Шарій взявся за мене серйозно і мені необхідно на пару днів зникнути з міста взагалі. Тобто поки це все не уляжеться, тому що у нього всюди є свої люди. А інший дзвінок був, ну, по номеру, я так підозрюю, що він був міжнародний. Говорили, що ми вже приїхали тебе вбивати, явно російською мовою. Наразі правоохоронці розслідують факти погроз, адже журналісти надали не лише заяви, а й власне аудіозаписи та номери телефонів. Покидати місто або країну чи відмовлятися від своїх свідчень у цій резонансній справі журналісти також намірів не мають. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал СК1. На Житомирщині СБУ заблокувала схему незаконного експорту лісоматеріалів. Ділки з Коростишівського підприємства з іноземними інвестиціями скуповували на Житомирщині необліковану та незаконно вироблену деревину. Потім її легалізували через низку підконтрольних комерційних структур Луганщини та Харківщини. Та після дозволу на експорт переправляли за межі України. У такий спосіб комерсанти вивезли за кордон майже 800 кубічних метрів деревини мінімальною оціночною вартістю 2 мільйони гривень. Триває досудове розслідування. Розмір завданих державі збитків та реальні обсяги незаконно вивезеного лісу з'ясовуються. Житомирські патрульні навчались надавати першу допомогу потерпілим при ДТП. В рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху патрульні пройшли курс з надання невідкладної допомоги постраждалим внаслідок ДТП. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції. На заняттях патрульні відпрацьовували практичні навички застосування необхідних дій з надання невідкладної допомоги при пораненнях і кровотечах, при вивихах і переломах. Патрульним важливо володіти технікою до лікарської допомоги, адже саме вони приїздять першими на виклики з потерпілими внаслідок ДТП, кількість яких останні часом значно збільшилась. Сергій Сухомлин та Олексій Кудрявцев підписали договір про передачу значних повноважень у сфері архітектури та будівництва місцевій владі. Одна з основних реформ в рамках процесу децентралізації вже в Житомирі, який отримав нові повноваження. Тепер контроль з питань архітектури та будівництва буде виконувати місцева громада. Ці повноваження перейшли від Державної архітектурно-будівельної комісії України до виконавчих органів Житомирської міської ради. Відповідну угоду підписали пан Сухомлин та Олексій Кудрявцев, який вказує на позитивні сторони таких рішень.
Житомир – це 14-й обласний центр в країні, який отримує ці повноваження. Ми очікуємо від передачі цих повноважень зменшення незаконних будівництв, а також покращення адмінпослуг для населення. Вже після того, як буде отримані повноваження, буде повністю замкнути цикл по містобудівної діяльності від видачі містобудівних умов та обмежень, земельних ділянок використання під будівництво і до видачі всіх дозвільних документів об'єкту з першої по четвертої категорії складності. Тобто міська громада буде мати повний контроль над містобудівною діяльністю в місті Житомир. Сьогодні, 21 листопада, Свято-Михайлівський кафедральний собор відсвяткував 160 років з дня заснування. У богослужінні взяли участь заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута та міський голова Сергій Сухомлин. Також настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан отримав орден за заслуги 3-го ступеня від міського голови. Цей день Святого Михайла і 160 років з дня заснування храму, а також День гідності і свободи. Цей збіг не є випадковим. Саме у Києві Михайлівський золотоверхий собор прихистив перших жертв Майдану. Михайлівський собор у Житомирі став свого роду осередком українського слова та духовності. Тож вітаю всіх вас, зазначив очільник області Ярослав Лагута. У Житомирі обрали нову королеву студентства. 11 дівчат змагалися за це звання, але титул королеви дістався лише одній. Це був вже 13-й конкурс, а для кого ця цифра стала щасливою, розповість Олександр Рубан. Красиві дівчата, сотні чоловіків із квітами та конкуренція, як на міжнародному конкурсі краси. Все це дійство – вибори королеви студентства. Представниці своїх вузів проходять такий, якби, попередній кастинг в своїх університетах, а в нас уже подальший кастинг. З них їх було 75 чоловік, 75 чоловік ми вибрали 11. Гості та члени журі кажуть, що перемоги варта кожна з 11 претенденток. Ну, я вважаю, що жодна дівчина не піде сьогодні додому без призу. Кожна отримує по заслугам те, що крім тієї зовнішньої краси, яку надала мама з батьком та Господь Бог і природа, то ще те, що вони зробили. Красуні виходили на сцену в купальниках, з футболістами, вечірніх сукнях. Зала переповнена, а глядачі, зокрема студенти, болівали за своїх колег. Вибір для журі був важким. Голосування відбувалось осторонь від глядачів, які з нетерпінням чекали оголошення результатів. Королевою студентства 2016 року стає номер 7. Студентська королева 2016 отримала численні нагороди, як і кожна з учасниць. Але дівчина стверджує, що все це не варто уваги, а головне – емоції, боротьба та сама перемога. Було дуже неочікувано, тому що перший раз я в житті приймаю участь в такому конкурсі і взагалі ніколи не думала, що я буду приймати участь в ньому. Я взагалі просто під емоціями і не можу повірити, що це сталося. Дякую. Всі радіють перемозі та спільній праці, адже сам конкурс – результат клопіткої праці впродовж 3 місяців. І наша команда вся спрацювала на 12 балів, можна так сказати. Королевою цього року стала відмінниця навчання, да, студентка політехнічного інституту, яка не тільки вражає своєю красою, але й перша по рейтингу у своєму вузі. Це був 13-й конкурс королеви студентства. Організатори переконують, що з кожним роком планка відбору учасниць підвищується. Наразі перемогу здобула не лише красива дівчина. Цими вихідними нагороджували не лише молодих красунь, а й талановитих дітей. У Житомирі відбулася церемонія щорічної премії «Дитина року». На ній нагороди отримали юні співаки, танцюристи, моделі та телеведучі, серед яких і дітки з синдромом Дауна. Детальніше про це дивіться далі. Дитина року – щорічна премія, яка вже 3-й рік поспіль проводиться в Житомирі. Саме головне в нашій житті – це наші діти. Яке виховання ми їм дадим, що ми в них вложимо, то і отримаємо. Мені дуже хочеться, щоб наші діти виросли
самыми счастливыми, любимыми и талантливыми, потому что у нас в Украине очень много талантов. Нагороджувати є кого, і обрати найкращих зазвичай вкрай важко. Окрім цього, премія «Дитина року» має благодійне спрямування. Участь у проєкті беруть діти з усієї України віком від 3 до 15 років у категоріях вокал, хореографія, театральне мистецтво, моделінг та інше. Якщо дитина старшого віку, вона має можливість отримати нагороду «Талант року». Є навіть дві у нас, скажімо так, номінації, яких не було за 3 роки ні разу. Це «Лучший повар» і «Дівчинка, яка пише ікони». Іконопись. Для мене, скажімо так, це дуже цікаві персонажі, і я щаслива, що премія розширює свої кругозори. Окрім цього, до заходу війшов і новий соціальний проект. «Не порівнюйте дітей» для діток із синдромом Дауна. Вони з батьками влаштували показ, аби люди змінили свою думку про них, аби всі зрозуміли, що сонячні діти талановиті та розумні. Шість юних талантів уже не вперше беруть участь у цьому заході. Цьогоріч виражали співами і танцями. Сьогодні я участвую в супермодель України і приймаю участь в номінації телеведуща. А в прошлом году я приймала участь в номінації вокал. Пела свою авторську пісню. Були присутні і маленькі моделі та дизайнери, які в своєму тендітному віці вже мають багато досягнень. Роки шкіл та курсів. І, звичайно ж, безмежний талант і кропітка праця ведуть їх до визнання. Юна дизайнерка з Києва представила свою колекцію «Веселка над Хрещатиком». Цікавим був і проект «Матуся». 39 родин долучилися до цього заходу. Мами мали змогу зробити фото зі своєю родиною. Кожна сім'я унікальна, а деякі просто вражали своїм складом. На фото прабабуся, дві бабусі, їхні діти та онуки. Захід буде проводитися і надалі, відкриваючи Україні талановитих молодих людей. Ніна Корецька, Сергій Лепко, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам тільки хороших новин. Залишайтеся з нами. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 21 листопада. У неділю в рамках чемпіонату міста з футзалу зустрілись лідери турніру. Також минулого вікенду Житомир приймав матч української екстраліги. У місті відбувся великий турнір з кікбоксингу. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футзал. Минулими вихідними у спорткомплексі ФОК було зіграно чергові матчі у трьох дивізіонах чемпіонату Житомира. У центральному матчі туру зустрічались лідери вищої ліги «Атлет» та «Інбев». Огляд ігрового дня підготувала Вікторія Хлань. П'ятий тур вищої ліги чемпіонату Житомира з футзалу подарував довгоочікувану зустріч між лідерами. «Інбев» Полісся та «Атлет» Житомир на турнірній дистанції до цього двобою очок не втрачали. При цьому атлети мали в активі на один зіграний матч менше. Голів глядачі не побачили, але ряд моментів іноді збурював справжні гойдалки на майданчику. Щоправда, колихали їх частіше гравці атлета. Команда нарощувала темп і в першому таймі все частіше притискала інбевців до воріт. Проте м'яч у ствір вперто не йшов. У другому таймі «Інбев» ситуацію майже вирівняв, проте також не забив. 0-0 – перша нічия для обох колективів і шанс для «Візажа» стати одноосібним лідером турнірної таблиці вищої ліги. Команда після 4 турів має 12 очок. В іншому матчі ігрової неділі «Енергія» розбила «Коростень». 5-0. Голи залітали на будь-який смак, в основному через незібраність оборони. «Енергетики» здобули першу перемогу у новому сезоні. «Коростень» й досі лише з двома нічиї. Ми в активі.
Києві. У першій лізі після 5 турів лідерство захопив Штурм, який нагодував волідолом як себе, так і тренера у матчі проти Водоліїв. Штурмовики після впевнених 3-0 пропустили 4 м'ячі, після чого зробили камбек лише під завісу матчу. 5-4. Штурм Полісся та Батьківщина молода зіграли між собою у ефектні 4-4. Штурм Полісся програв Персею 1-5. ФК «Інбев» Полісся 2, Газм'яс 3-5. Кіф «Аквара» ще одна результативна нічия 3-3. У другій лізі також місцями пахкотіло розгромами. «Ламтрансфер» та МФК «Житомир» розбили «Лісгосп» та «Олесану» по 5-0. А от у іншому матчі МФК поступився «Левам» «Кромбер» енд «Шуберт» 1-3. Вікторія Хлань та вся команда телеканалу «СК1». Футзальна екстраліга завітала до Житомира. У суботу житомиряни у складі ОТК НБФ НПУ зіграли проти Львівської енергії. Це був перший матч подібного рангу, який приймав спорткомплекс ФОК. Дебютна гра дала господарям результат 1-1. На гол львів'янина Радевича на 22-й ОТК НБФ НПУ відповів м'ячем Дзюби на 36-й. Відтак, після 9 турів НБФці на 8-му місці у турнірній таблиці з 10 із 7 очками. Енергія після цього туру 5-та із 13-ма, а лідером екстраліги є Київський Хід з недосяжними 27-ма пунктами в активі. Тим часом баскетбольний клуб «Житомир» програв чергову пару ігор в рамках першої ліги України. У другому турі черговим суперником житомирян у підгрупі «Північ Полісся» був «Маяк» з Рівненщини. 19 та 20 листопада було зіграно по матчу, в обох Житомир поступився. Спочатку 71-55, потім 68-52. Тепер підопічні Дениса Апаріна назбирали вже 4 поразки у поточному сезоні. У першому турі житомиряни двічі на виїзді програли Коростеню. Наступний тур – домашній. 26 листопада до нашого міста завітає баскетбольний клуб «Медінс Київ» зі Львову. І наостанок про кікбоксинг. У Житомирі відбувся турнір «Слов'янський світ». 19-20 листопада у комплексі «Авангард» змагались більш ніж 60 спортсменів. І ось основні номінації. Найвидовищнішим боєм став двобій у ваговій категорії до 67 кілограмів серед дорослих у розділі «Фулконтакт». Дмитро Славінський, Сергій Крайнік з Могилів-Подільського. Кращим бійцем чемпіонату ж став Владислав Городицький у ваговій категорії до 39 кілограмів серед старших юнаків. Вихованець Бердичівської школи кікбоксингу. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!